Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу. Як завжди, о цій порі блок новин. Для вас працює Марія Требушенко. І про головні події понеділка – далі у випуску. Дніпропетровщина в червоній зоні карантину. У госпітальних базах регіону не вистачає місць, а в центрах вакцинації вишукувались черги. Дніпро в очікуванні холодів. У місті цьогоріч виділили понад 250 мільйонів гривень на модернізацію систем теплопостачання. Першокурсники Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ склали присягу правоохоронця. Майже 500 курсантів присягнули на вірність країні. 3 золота у дніпрян. Місто вже вчетверте приймало всеукраїнський турнір з дзюдо «Патріот». І про це та інше більш детально. 18 жовтня Дніпропетровщина перейшла до червоної карантинної зони. Таке рішення прийняла Держкомісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У регіоні перевищені 3 показники – завантаженість ліжок, кількість госпіталізованих та нових інфікованих. За минулу добу на Дніпропетровщині на ковід захворіло 782 людини. Що означає червоний рівень піднебезпеки? Далі в сюжеті. Дніпропетровщина, як і Одеська, Запорізька та Донецька області, відсьогодні почервоніла. Це значить, що в регіоні нові карантинні обмеження. Забороняється робота кафе та ресторанів, тільки на винос та адресна доставка. Табу на діяльність ТРЦ, кінотеатрів, закладів культури, непродовольчих ринків та крамниць, спортзалів, басейнів, фітнес-центрів. Під час червоної зони забороняється планова госпіталізація, крім невідкладних випадків. Транспорт не зупиняють, проте із 21 жовтня для міжрегіональних перевезень знадобиться бодай одне щеплення. Школи Дніпра пішли на дострокові канікули. Дитсадки працюють у звичайному режимі. Вказані обмеження не діють. Якщо 100% співробітників, організаторів та відвідувачів, учасників вказаних закладів або заходів будуть повністю імунізовані та матимуть зелений ковід-сертифікат. В області дозволяється робота банків, АЗС, ветеринарних магазинів, аптек та всіх продовольчих магазинів. За статистикою МОЗ, більш ніж 90% нових захворювань на коронавірус провокує штам Дельта. Серед його симптомів – головний біль, дертя в горлі, нежить та лихоманка. Лікарі додають, особливість Дельти – різке зменшення кисню у крові через кілька днів після симптоматики. Якщо раніше ми бачили інкубаційний період 7-8 до 9 днів, то зараз через 3-4 дні ми бачимо явну картину враження легень, а ще що не саме добре – враження нирок. Не тільки темпи збільшились, а й збільшилась важкість. Якщо в минулій хвилі у нас на апаратах видужував кожний 5-6 хворий, то зараз кожний 10. У лікарні імені Мечникова у 2 відділеннях та реанімації сьогодні 180 тяжких пацієнтів. Вільних койок не залишилось, хворі навіть у коридорах. Та дніпряни кажуть, посилення карантину поки не відчувають, а червоної зони не надто бояться. Ні, не лякає. Ні, нас не лякає. Ми привиті, ми в маски захисні, так що нас не лякає червона зона. Я хотів погрітися в КФС, мене не пустили, тому що красна зона. Лікарі вкотре нагадують про елементарні заходи безпеки – носіння масок, дотримання соціальної дистанції 1,5 метра та використання антисептиків. А ще медики радять їсти більше білків, чорного шоколаду та пити зелений чай без домішок для поліпшення імунітету. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Але найкращий спосіб берегтися від корони – все ж таки вакцинація, наголошують медики. Щеплення – це не 100% гарантія, що ви не захворієте, проте воно в рази мінімізує ризик госпіталізації і тяжкого перебігу ковід. Тому із 7 жовтня мобільні бригади з імунізації запрацювали в поштових відділеннях по всій країні. Проте на Дніпропетровщині вони не були завантажені роботою. Та тільки до сьогодні. Ще минулого тижня на головпоштамті у Дніпрі мобільна бригада з імунізації за день не зробила жодного щеплення. Це змінилося у понеділок, 18 жовтня, коли область через стрімке поширення коронавірусу почервоніла. Як результат, і на пошті вишукувалися черги з охочих щепитися. В поліклініці 6-ї лікарні велика черга, направляють сюди. Можу сказати, необхідність в красній зоні роботи підприємства. Не моє бажання. Дніпрянка Євгенія з чоловіком до пункту щеплення прийшли вперше. Їх також скерували 6-ї лікарні. Зізнається,
вакцинація потрібна, аби не втратити роботу. Є таке слово «надо». Тут на вибір коронавак і Pfizer, ну, склоняємося к коронаваку. За півгодини, які знімальна група відкритого провела в поштовому відділенні на проспекті Калнишевського, 18, мобільна бригада імунізувала щонайменше 15 дніпрян. У черзі як молодь, так і літні люди. Процедура швидка і стандартна. Заповнення анкети, укол і настанова від лікаря. Живемо звичайною життю. Єдине, що не трьох місце ін'єкції. Купатися можна. Якщо температура буде 38, п'ємо парацетамол. Ігор Гладишев зробив щеплення в тимчасовому пункті одним із перших. Говорить, тепер вакцинований дводозно. Чоловік працює водієм, розвозить харчі до магазинів. Тож без ковід-сертифіката не обійтися. Любу епідемію ж треба встановлювати не просто так, що випив пиво і пішов, правильно. І по роботі треба, ну і для себе. А чим прививались? Файзером. Ти поінтересувався, він більше антител виробляє, ніж коронавак. Хоча говорять, що коронавак легше переноситься. Ну, не знаю, у мене після першої тьфу ніяких не було. Абсолютно ускладнені. За ініціативи МОЗ «Укрпошта» долучилася до п'ятого етапу вакцинальної кампанії 7 жовтня. На Дніпропетровщині щодня працювали від 20 до 37 мобільних бригад. Перші дні ми розмістили мобільні бригади в наших центральних відділеннях, де поток людей, по нашому мненню, максимальний. После этих нескольких дней мы начали смотреть, сколько людей было провакцинировано, и стали менять локации. То есть ежедневно мы ориентируемся на входящий поток. Если мы видим, что в том или ином отделении людей вакцинируется мало, то после обеда, либо на следующий день мобильная бригада меняет локацию, едет в другое отделение. Нині в регіоні понад 140 тисяч пенсіонерів, які отримують пенсію на пошті. Тому робота мобільних бригад була прив'язана до графіку виплат, оскільки вакцинація на пошті передусім була розрахована на літніх людей, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. За три дні щепили зо 200 людей. Вакцина на вибір – Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca. Це спрямовано на те, щоб ще раз в місцях, де багато пенсіонерів, пояснити їм, що вони група ризику, а не група, яка буде сидіти вдома, я можу не захворіти. Бо 98% людей, які перебувають в реанімаційних відділеннях, то люди старше 68 років, і вони всі не щеплені. А з 25 жовтня МОЗ спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я планують запустити ще один проєкт. Мобільні бригади з вакцинації поїдуть у найвіддаленіші села, де відсутні навіть фельдшерсько-акушерські пункти. І в людей немає можливості зробити щеплення. Про приїзд медиків попереджатимуть завчасно. Альона Вітрова, Сергій Макаров, Володимир Торкулець, Open News, телеканал «Відкритий». Проте ця черга у поштовому відділенні – лише квіточки, порівняно з натовпом, який сьогодні штурмував обласний центр масової вакцинації. Такий ажіотаж через те, що в червоній карантинній зоні можуть працювати лише ті підприємства, де 100% вакциновані співробітники. Тож дніпряни чекали свої черги по кілька годин. І чимало відвідувачів прийшло тільки за першою дозою препарату, каже очільник центру. Зізнається, вже зранку 18 жовтня за кілька годин щепили в 10 більше людей, аніж зазвичай. Вчора і сьогодні для нас в якійсь степені навіть неожиданностью стало то количество людей, которое прийшло на вакцинацію. Я можу сказати, що сьогодні на 11:00-11:30 вакциновано вже було около 400 чоловік. Обично у нас в день вакцинації 600-700 відбувається. Условия для роботи обов'язкові, тому как бы только из-за этого, по сути. Управляющий в магазине, ну как, отвакцинируюсь, через три недели еще раз отвакцинируюсь, получу сертификат, все. Нові правила перевезення. З 21 жовтня транспорт, який курсує між регіонами, перевірятиме поліція. Вимагатимуть у пасажирів ПЛР-тест або сертифікат про вакцинацію. Про це заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Правила не розповсюджуються на автобуси міського, міжміського та внутрішньообласного сполучення. Також Ігор Кузін додав, в Україні почнуть працювати мобільні групи, які перевірятимуть носіння масок в метро та іншому транспорті. Для поїздок між областями потрібно буде використовувати один з вказаних документів – це свідоцтво про вакцинацію. І фактично зараз пасажири можуть використати або документ про вакцинацію, жовтий, зелений ковід-сертифікати, або міжнародне свідоцтво про вакцинацію, або довідку про отримання саме однієї дози щеплення або чинний негативний результат тесту, який було проведено ПЛР-методом або методом антигену. І такий тест буде діяти 72 години.
Дніпряни взимку не мерзнетимуть, а місто заощадить на опалення, обіцяють у мерії. Кажуть, усе завдяки оновленню котелень та магістрали. Міськрада цьогоріч виділила понад чверть мільярда гривень на модернізацію систем теплопостачання. Комунальники стали до підготовки, щойно закінчився опалювальний сезон. Наш Олександр Тущенко відвідав кілька котелень у середмісті та з'ясував, наскільки вони готові впоратися з холодами. Частотные преобразователи установлены для экономии электроэнергии, для того, что если идут перепады какие-то непосредственно на линиях или со стороны горэлектросети, частотный преобразователь сам, как говорится, может менять, как говорится, распределение электроэнергии на то оборудование, где он установлен. Ні зламаним мотором, ні поганому настрою містян, які б через це сиділи в холодних квартирах. Котельня, де працює Ірина, обігріває понад сотню будинків, держустанов та садків. Це обладнання одна з новинок, яку запровадили дніпровські комунальники, кажуть, економити на нервах людей ніхто не збирається. Цьогоріч виділено майже на 100% більше, ніж у минулому році, коштів на виконання робіт з капітальних ремонтів об'єктів теплопостачання. На нові установки, енергоефективні котли та інше устаткування депутати виділили понад 250 мільйонів гривень. Модернізація дозволить не лише безперебійно надавати тепло, а й економити ресурси, обіцяють теплоенерго. Железная часть остается такая же самая, трубы все новые, обмуровка полностью все заменяется. Ну а это горелка, которая позволяет расход газа приблизительно процентов на 40 как минимум снизить. Такий італійський пальник у котельні на вулиці Вернацького. Майстер Володимир ним не натішиться, а ще новою піччю за мільйон гривень. Тут шикарна річ, виставили температуру, яку вам треба, тут з неї нічого не треба робити. Якщо тут відкриваються вікна, ось цей запальник, тут ось таке пламя, запіхуєш туди, перехрестився, запустив, ну це наше, звісно. Тут на кнопку нажав і все, і вперед. Дніпровські комунальники зробили ставку і на нові насоси. Обладнання має доставляти швидше теплу воду до квартир містян. Робота двох нових насосів заміняє роботу чотирьох старих насосів. При цьому потреблення електроенергії значительно знижується. Призведена і установка плавного пуску. Це не буде того, як сказати, технічного, тих толчків, ударів для теплових сітей. Це улучшення циркуляції тої гарячої води, яка доходить до потребителя, до батареї. Загалом до цього опалювального сезону в Дніпрі оновили 19 котелень, одну відремонтували капітально. Місто готове до холодів, кажуть комунальники. Морозам залишається випробувати їх. Котельні запустять, коли середньодобова температура триматиметься на позначці плюс 8 градусів три дні поспіль. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Відкрите небо. Україна та Євросоюз підписали угоду про спільний авіаційний простір. Це значить, що європейські компанії без обмежень зможуть працювати в будь-якому аеропорті України та виконувати внутрішні рейси між нашими містами, а вітчизняні авіаперевізники – у будь-які аеропорти країн ЄС. Але наразі вітчизняні авіакомпанії можуть зайти тільки на ті рейси, де є одна з точок відправлення або прибуття в Україні. Угода має позбавити монополії на авіаринку та полегшити організацію нових маршрутів між українськими та європейськими містами, як наслідок зниження вартості квитків. Так як коронавірусні реалії можуть позначитися на угоді про спільний авіаційний простір, у прес-центрі відкритого розказав політолог Віктор Пащенко. Зараз навіть відкрите небо поступається за впливовістю такому фактору, як буде локдаун, не буде локдаун, чи будуть наші українські громадяни прививатися, в якій зоні ми будемо і так далі. Тому буму найближчим часом не очікую, але дійсно це допоможе нам поступово відновлювати і виходити на ті показники, які були в доковідну епоху. 18 жовтня – Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Дніпряни долучилися до глобальної щорічної акції «Walk for Freedom». Це мовчазна мирна хода на захист людей, які знаходяться в рабстві. Акція щорічна та спрямована на підвищення обізнаності населення щодо торгівлі людьми та про те, як себе захистити. Студенти, представники громадських організацій, просто небайдужі містяни пройшли колоною з плакатами та чорними парасольками. Інформаційні листівки роздавали перехожим. На флаєрах – інструкція, як відрізнити постраждалого від рабства. А ще телефони, за якими можна звернутися по допомогу. Всього за роки незалежності жертвами експлуатації стали 260 тисяч українців.
цьому році були виявлені понад 20 осіб, саме які перебували в трудовій експлуатації в одному із сільських районів нашої області. Наразі ці люди там відновлюють свої документи, і потім в подальшому ми будемо брати участь у тому, щоб встановити їм саме статус постраждалого від торгівлі людьми. Людина народилася свободною, і вона має право обирати, куди їй їхати, да, де їй працювати і так далі. Я вважаю, що суспільство повинно, ну, адекватно на це реагувати, і потрібні якісь державні міри, да, які будуть регулювати це питання, і люди повинні себе почувати захисними. Першокурсники університету внутрішніх справ склали присягу правоохоронця. Майже 500 курсантів присягнули на вірність країні. Підтримати їх прийшли батьки та друзі. Урочисту атмосферу спробувала передати наша Лада Донець. Їхній син – майбутній поліціянт. Батьки курсанта Олексія до сих пір у це не можуть повірити. Розповідають, у сім'ї ніхто ніколи не носив погонів. Хвилюються, може, й більше, ніж першокурсники. У нас одні впечатлення. Я доволен. Желаю, звісно, терпіння йому, найголовніше. Желаємо всього найкращого нашим дітям, щоб вони вивчились, щоб їм вистачило терпіння і всього остального, щоб не були... Раз вибрали цю професію, щоб вони вже йшли до кінця і були щасливі. Для тих, хто на цьому плацу, пов'язати життя із професією правоохоронця – дитяча мрія. Майбутні поліціянти діляться. Емоції переповнювали, сильно хвилювалися. Проте це, кажуть, того варте. Я прийняла присягу, я зрозуміла, що з цього моменту це відповідальність за свої вчинки, за те, що я все ж таки вибрала цю професію. Дуже хвилюємося, хвилюючий момент для нас. Перші такі враження, емоції неймовірні. Всі зусилля, які ми приклали до цього, вони були немарні, і ми достигли тої цілі, яку хотіли. У моїй родині батько, дідусь також були поліцейськими, тому я підтримую родину справу. Та хвилювався дуже. Я трохи ще переплутав порядок там дій. Але дуже рад. Щороку в Нацполіції потроху стираються гендерні кордони. Цьогоріч до вишу вступили більш ніж 490 курсантів. Майже половина з них – дівчата. Надзвичайно величезні сподівання покладаються на цих молодих хлопців та дівчат, оскільки ця професія є як важливою, так і надзвичайно складною. Кожному з майбутніх правоохоронців вручили спеціальний жетон, а ректор університету Андрій Фоменко привітав курсантів. Хай завжди вас надихає гідний вибір професії, патріотичний дух та прагнення до самовідданої праці на благо України. Урочисту церемонію підсумував марш курсантів під акомпанемент духового оркестру. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». 95 років у Ниві Трудовій відзначили День села. Ярмарок із домашніми смаколиками, алея з роботами народних майстрів, святковий концерт і багато подарунків усім, хто трудиться, розвиваючи село. Нивотрудівчани празнукували весело і гамірно завдяки компанії KSG Agro, яка влаштувала святкування. Чим пишається громада і які плани втілюватимуть надалі – у наступному сюжеті. Майже 5,5 тисяч мешканців 9 сіл об'єднала навколо себе Нива Трудова. Щоб святкувати 95-річчя, наполегливо працювали, залучали субвенції з держбюджету, ремонтували та будували задля покращення добробуту селян, говорить голова Нивотрудівської громади Ірина Пелецька. Ми в цьому році отримали на забор вокруг школи. І ми в цьому році отримали на кришу в Домі культури. Участвували в конкурсі, Криворожцемент об'являв конкурс, ми в ньому побіділи, около мільйона нам виділив Криворожцемент на реконструкцію нашого парку. Допомагає Ниві Трудовій розвиватися й найбільше підприємство, яке входить до холдингу – KSG Agro. Там працюють майже 200 місцевих, вирощують 110 тисяч голів свиней на рік. Ми допомагаємо в ремонті доріг,
А зокрема, також допомагаємо у підтриманні очисних споруд і допомагаємо у підтриманні електричної інфраструктури. Мешканці Ниви Трудової, яких ми питали, щасливі жити тут. Кажуть, для них це найкраще село. Я сюди приїхала в 72-му році і ще була дитиною, і мені вже 60 років, я його дуже люблю, це село. І нема кращого села, правда. Чистеньке село у нас, дуже гарне, хороше трудяться наше комунальне підприємство, прибирають, нравиться нам в селі. Домашні наїдки та наливки, пиріжки, ковбаси, шашлики, стейки та плов просто з печі. На святковому ярмарку від ароматів паморочилося. Готували всі ми, комунальне підприємство «Ниво Трудівське», весь наш колектив дружний, всі допомагали, всі готували. У нас вареники з капустою, у нас ковбаси, кров'яночка, домашня ковбаска, у нас гарбузи запечені. Народні умільці теж дивують. Від поробок, в'язаних шапочок, шкарпеток, вишитих рушників, розписаних дощечок та шкатулок очі розбігаються. Ніна Федорак торгує різнобарвними подушечками на сільці, килимками, сумочками. Каже, за добу може зв'язати один виріб. Де побачу, що намальоване, то я ніч не буду спати, буду думати, як воно зроблене. А зроблю, вже на мене й дочка кричить. У День села у Ниві Трудовій відкрили меморіал воїнам АТО. Мешканцям громади, які загинули, захищаючи Україну на Донбасі. Нивотрудівчан, які розвивають громаду, нагородили грамотами, вручили подарунки. Люди року, села Нива Трудова! А місцеві творчі колективи розважали односельців до вечора. А в селі прабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки литкаті. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Юні патріоти України у Дніпрі вчетверте провели традиційний всеукраїнський турнір з дзюдо «Патріот». Його присвятила Дню захисників і захисниць вітчизни. Цього разу на татамі спорткомплексу «Олімпійські резерви» вийшли учасники 14-15 років. Юнаки боролися за перемогу у 9 вагових категоріях. У якій спортивній формі перебувають майбутні захисники держави, бачив наш В'ячеслав Куліш. Фінальний поєдинок у вазі до 81 кілограма тривав менше 10 секунд. У цій сутичці дострокову перемогу здобув 15-річний Артем Козицький з Запоріжжя. До протистояння підійшов у кращій фізичній формі, ділиться спортсмен. Виграли я підхватом, під одну ногу. Ну, взагалі, з одної сторони, я був сильнішим, мабуть, мені здається, фізично. У наступній вазі до 66 кілограмів без сенсації. Тут переміг головний фаворит турніру – чемпіон України Тарас Нельзєв із Кропивницького. На шляху до золотої медалі юний дзюдоїст впевнено здолав усіх суперників. А у фіналі виграв задушливим прийомом у партері. Вже боровся з цим суперником, вже третій раз зустрічаємося. Хороший суперник. Удалось задушити в партері. Хороша встреча. Достойний суперник. Приїхав розборотися. Можна сказати, останній старт перед Новим годом. Думаю, хорошо себе проявити. Приїхав за золотом. Натомість приємною несподіванкою стала перемога дніпрянина Олега Фесенка. У фіналі він виграв у суперника іпоном та здобув золото у надважкій вазі плюс 90 кілограмів. Домашні стіни надихнули на успіх, розповідає юнак. Не очікував, що виграю. Був самим низьким в своїй категорії, самим маленьким весом. Все вирішує техніка. Всеукраїнський турнір «Патріот» приурочили до Дня захисників і захисниць вітчизни. Такими майбутніми захисниками держави можна пишатися, кажуть військові. Це будущі наші захисники України. І мені приємно, що молодь займається спортом, розвивається, що вони стремляться до чогось. У них є якісь цілі у житті. За медалі змагань боролися 245 хлопців із понад 20 міст країни. Тренери зазначають, турнір «Патріот» – це завжди гарна школа і досвід для спортсменів. Це молоді хлопці, яким 14-15 років, які тільки починають свій спортивний путь. І для них це можливість
перевірити свої сили зі спортсменами з інших городів. У свою чергу президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк підкреслив, ці 15-річні хлопчаки вже найближчим часом поповнять національну збірну. Турнір присвячений празднику Дню защитника Отечества. Прививаємо ребят к любви к родине через спорт, щоб були готові захищати родину. Я впевнений, що з цих мальчишек з'являться ті ребята, які войдуть в состав збірної України. Юношеські, кадетські, молодіжні, знову за збірну. Протягом турніру спортсмени розіграли 9 комплектів нагород. Чемпіонами змагань стали Михайло Селезньов, Данило Должанський, Данило Кравченко, Назар Цуканов, Тарас Нельзів, Данила Горбатенко, Артем Козицький, Кирило Савчук і Олег Фесенко. Переможці отримали кубки, нагороди та дипломи. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Більше читати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим. Бажаємо вам затишного вечора.